Як справжній вампір, він вважав, що має отримати запрошення від жертви, щоб зайти в дім. Будинки із зачиненими вхідними дверима він оминав і заходив лише до тих, хто не замикався, адже сприймав це як дозвіл. Невада, 1977 рік. Поблизу озера Тахо поліцейський зупиняє підозрілий пікап. Він підходить ближче і бачить, що водій повністю голий та весь у крові. Офіцер негайно проводить обшук машини і знаходить всередині відро з коров'ячою печінкою. На запитання, чия кров на водієві, той спокійно відповідає, що його власна. Поліцейський повідомляє по рації про подію, а потім робить дуже прикру помилку. Він відпускає дивного чоловіка. Ця халатність буде коштувати декількох невинних життів. Річард Чейс народився 23 травня 1950 року в Сакраменто, Каліфорнія. У хлопця видалося тяжке дитинство. Він завжди був дивним, наче з іншої планети. Його батьки були дуже суворими та жорстокими з ним та молодшою донькою і часто їх били. До 10 років у Річарда вже проявилися ознаки тріади Макдональда – підпали, жорстоке поводження з тваринами та нічне нетримання сечі. Хлопець влаштовував пожежі неподалік власного будинку, а згодом помітив, що окрім підпалів йому подобається мучити дрібних тваринок та птахів. Річард влаштовував їм пастки, а потім калічив. З роками він став іпохондриком. Чейз був упевнений, що має серйозну хворобу, через яку часто зупиняється серце. Інколи він думав, що вже помер, але все ще продовжує рухатись. Також Чейз відчував, що його організму дуже не вистачає вітаміну С. Тоді він брав апельсин, тиснув ним у чоло і щиро вірив, що таким чином мозок отримає необхідне. Батьки ніколи не надавали йому психіатричної допомоги, і його ненормальна поведінка лише прогресувала. Вони взагалі сприймали сина як тягар. Тому через деякий час Річарда просто вигнали з рідного дому. Залишившись без будь-якого нагляду, зовсім юний Річард Чейз почав зловживати психоактивними речовинами. Також полюбляв алкоголь, балувався травою і не тільки. Його симптоми стали ще більш яскраво вираженими. Річарду здавалося, що його череп розколовся на крихітні шматочки, і вони ворушаться в його голові. Хлопець позбувся волосся, щоб мати змогу простежити рух кісток. У 18 років він намагався повернутися в рідний дім, але після того, як батьки побили його ногами, хлопець вирішив зняти квартиру. Орендувати житло на одного було дорого, тому він скооперувався з іншими хлопцями. Його нові співмешканці не були в захваті від такого сусіда по кімнаті. Річард часто ходив по хаті повністю оголений, і це не подобалося нікому, окрім нього. Співмешканці ввічливо прохали його перестати, але Чейз ігнорував всіх. Він був зайнятий тим, що встановлював аварійний люк у своїй шафі, такий собі портал в Нарнію. Тому його сусіди переїхали, і Річард знову залишився сам. Його самотність викликала ще один приступ параної. Він вважав, що в результаті отруєння його серце почало зменшуватися, а кістки – тріскатись. Цей момент чоловік призначив собі лікування. Він був впевнений, що його зможе зцілити лише кров тварин. Чейз почав полювати на них та знекровлювати. Це були його ліки. Згодом він почав готувати коктейлі з сирих органів тварин, змішуючи їх в блендері з колою. Сусіди помічали, як він забирав у свою квартиру багатьох місцевих домашніх тварин. Більше їх ніхто не бачив. Коли чоловіку було 25, він вколов собі кров кролика у вену, і це ледве не вбило його. Річарда привезли в лікарню. Там йому зробили обстеження і дійшли висновку, що Чейз страждає на параноїдальну шизофренію. Його було відправлено на лікування у психіатричну клініку. Під час прогулянок Річард ловив птахів і гриз їх.
Це шокувало персонал, і вони прозвали Чейза Дракулою. Мабуть, там він теж довів усіх до сказу, бо як ще пояснити той факт, що керівники лікарні визнали Річарда Чейза цілком здоровим та виписали його у 1976 році. Чейз пролікувався всього рік. Не дивлячись на те, що чоловіку давали сильні ліки, він все ще проявляв всі ознаки свого діагнозу. Опинившись на волі, Річард повернувся додому до матері, яка на той момент вже була розлучена. Син залишився жити в неї. Одного разу мати почула шум на дворі. Вона відчинила двері і побачила Чейза, який тримав мертвого кота. Річард почав їсти його прямо на порозі. Його мати про це не повідомляла. Та довго жити з нею Річард не зміг, бо постійно перебував у підозрах, що вона труїть його. Він почав жити самостійно. Батько допоміг знайти сину квартиру, а мати платила за оренду та купувала продукти. Та Чейз надавав перевагу поїданню того, що ворушиться, аби вивести уявну отруту з організму. Чоловік навіть впіймав собаку сусіда і пустив її собі на ліки. А потім вирішив, що йому потрібен пістолет, начебто для самозахисту. У грудні того ж року він придбав собі вогнепальну зброю 22-го калібру. Чейзу постійно вважалося, що за ним шпигують. Все стало набагато гірше, коли мати не захотіла, аби Річард провів Різдво разом з цією сім'єю. Чейз вийшов із себе від люті. 27 грудня він взяв свій пістолет та, їдучи на машині вулицями Сакраменто, вистрілив у незнайому жінку. 29 грудня Чейз знову катався на своєму пікапі, коли побачив 51-річного Амброуза Гріфіна. Чоловік стояв біля під'їзної дороги свого будинку та витягував продукти з автомобіля. Вже за мить Амброуз схопився за груди. Його жінка вибігла до нього, думаючи, що це був серцевий напад. Але Гріфіна вбила куля 22-го калібру. Під час слідства одна жінка повідомила, що по її будинку стріляв невідомий 2 днями раніше. Вона жила за пару кварталів від постраждалого Амброуза Гріфіна. Під час огляду в стіні її будинку дійсно знайшли кулю, теж 22-го калібру. Особу підозрюваного було важко встановити, адже він навіть не був знайомий з жертвою. Ця справа лишалася нерозкритою. 23 січня 1978 року родина Едвардсів повернулася додому з шопінгу та побачила, що в їх домі твориться повний безлад. Чейз все ще знаходився у будинку. Він увійшов через незачинені двері, розкидав речі та випорожнився у ліжко дитини. Роберт Едвардс погнався за зловмисником, але Чейз встиг втікти, перестрибнувши через паркан. Згодом Роберт описав поліції підозрюваного як високого, худорлявого, білого чоловіка з довгим темним волоссям. Того ж дня Річард Чейз потрапив до будинку вагітної дівчини на ім'я Тереза Валін. Вона не зачинила двері, адже вийшла всього на декілька хвилин, щоб винести сміття. Коли Тереза застала вдома непроханого гостя, він тричі вистрілив у неї, двічі у руку і смертельний постріл у скроню. Після цього вдарив великим ножем і поволочив по підлозі до спальні, а потім розібрав її тіло на органи. Чейз випив кров жертви, а що лишилось, розмазав по стінах. Тіло дружини знайшов її чоловік Девід ввечері, коли повернувся з роботи. Чейз щиро вважав, що незамкнені двері були запрошенням увійти до чиєїсь власності. Вампір продовжував ходити вулицями, перевіряючи, хто не зачинився. І таким чином потрапив в оселю 38-річної Евелін Мірот. Її чоловіка Дена Мередіта знайшов сусід в коридорі з кулею 22-го калібру в лобі. Чоловік чекав на Дена, що той прийде в гості, і, втративши терпіння, вирішив перевірити, що сталося. Евелін приймала ванну, коли Чейз несподівано зайшов і напав на неї з ножем. Він жорстоко познущався над жінкою, а потім залишив голою та знекровленою на ліжку.
він забрав її органи також. Сина Джейсона знайшли в спальні батьків з двома кулями в голові. Його тіло було ціле. Однак з дому зник дворічний Давид. Були кинуті всі сили, аби якнайшвидше знайти дитину. Але все було марно. У поспіху Чейз залишив криваві сліди по всьому будинку. На місці злочину виявилося багато доказів, у тому числі сліди рук і черевиків. Відбитки взуття були схожі на ті, що були знайдені в будинку вагітної жінки. Злочинець також взяв машину Дена Мередіта, червоний універсал, яку знайшли за кілька кварталів від місця вбивства з працюючим двигуном. Справа про сучасного вампіра була однією з найжорстокіших, з якими доводилося стикатися місцевій поліції. Тому за це взялися агенти ФБР – Роберт Реслер і Рас Ворпагель. Вони розробляли профіль злочинця і дійшли висновку, що шукають білого чоловіка віком від 25 до 27 років. Він має дуже худий та нездоровий вигляд, темне довге волосся. Одинак, який не спілкується ні з ким, імовірно проводить багато часу вдома. Може проживати в межах однієї милі від покинутого універсала, що належав одній із жертв. Помешкання підозрюваного точно буде вкрай неохайним. Всередині мають бути докази злочинів і не виключені заборонені речовини. У підозрюваного є серйозні психічні захворювання. Багато людей в околицях були допитані, і таки знайшовся один свідок, який допоміг слідству у пошуках. Ненсі Холдер колись ходила в одну школу разом з Річардом. З тих пір вона не бачила юнака і не одразу впізнала його, коли вони зіткнулися в місцевому супермаркеті. Це був той день, коли Річард заліз у дім Едвардсів і встиг втекти. Чейз підійшов до давньої знайомої і заговорив з нею про її колишнього хлопця, що був вбитий 10 років тому. Дівчині стало некомфортно від цієї бесіди і від того, як поводив себе Річард. Вона поквапилася піти якнайшвидше. Коли поліція оприлюднила опис підозрюваного, вона згадала про цю зустріч, адже на Річарді була помаранчева куртка, яка також підходила під опис. Ненсі сповістила поліцію. Перевіривши Чейза по базі, слідчі дізнались, що він є власником пістолету саме 22-го калібру, з якого було скоєно злочин. 27 січня 1978 року поліція завітала до квартири Чейза, щоб допитати його, але він відмовився відчинити двері. Поліцейські вирішили влаштувати засідку та сховалися в коридорі. Коли Чейз вийшов у справах, його затримали. Він був одягнений у помаранчеву куртку, ніс коробку та мав при собі гаманець зі слідами крові вбитого Дена Мередіта. У коробці було кілька закривавлених ганчірок і клаптиків паперу. Всередині його квартири стіни та підлога також були в крові. Запах тухлого м'яса був нестерпним. Під час обшуку представники влади виявили кілька нашийників зниклих домашніх тварин. Все у квартирі було брудне, включаючи тарілки, склянки та блендер. Також у холодильнику були залишки Евелін Мірот і Терези Валін. Поліція знайшла календар із датами вбивства жертв з позначкою «сьогодні». Було більше 40 майбутніх дат, позначених таким же чином. В березні двірник випадково натрапив на коробку, заховану в провулку біля церкви. У ній були голова і маленьке тільце Давида, а також брелок його батька. На допиті Чейз зізнався лише в вбивстві кількох собак. Про інші звинувачення говорити відмовлявся. Чоловіка обстежила дюжина психіатрів. Йому діагностували антисоціальний розлад особистості. Судовий процес над Чейзом розпочався 2 січня 1979 року. Захист наполягав на насудності свого клієнта. Вони намагалися довести, що Чейз страждав на психічну хворобу, а його напади не були навмисними. Сам Чейз намагався виправдати свої дії жорстоким поводженням, якого він зазнав у дитинстві, а також у своїй еректильній дисфункції в підлітковому віці. Він сказав, що шкодує про вбивство.
8 травня цього ж року присяжні визнали Чейза винним у 6 вбивствах першого ступеня. Незважаючи на аргументи захисту, присяжним знадобилася всього година, щоб визнати Чейза осудним, і ще 4 години, щоб ухвалити його страту в газовій камері. Чейза перевели до державної в'язниці Сан-Квентін, де його боялися інші ув'язнені через його насильницькі злочини. Через страх інші злочинці намагалися вмовити Чейза піти з життя добровільно. Горе-вампіру видавали препарат Сінеквон від галюцинацій і депресії. 26 грудня 1980 року Річарда Чейза знайшли мертвим у своїй камері. Йому було 30 років. Чоловік економив антидепресанти протягом багатьох тижнів і прийняв їх усі за раз. Під час розтину його внутрішні органи, включаючи серце, шлунок і череп, були нормальних розмірів і абсолютно здорові. Справа про вампіра Сакраменто досі використовується ФБР як приклад неорганізованих вбивств. А ви замкнули свої двері? А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо. Посилання в описі.